Містечко Казка. Зараз тут прогулюються Олександр та Юлія Русанови. Пара сьогодні одружилась. Зупинились біля хвойного дерева «Голден Райдер». Прибули сфоткатися. Ну, прийшли сфотографуватися, в принципі, сюди. От красиві дерева, посадили тут, «Голден» називається. Нам дуже сподобалось ось, я дивлюсь, їх декілька штук тут посадили. Так, зимою та влітку вони зелені, гарні. Так ось тут воліємо фотографуватися, тут дуже красиво. Це не єдина хвойна рослина, яку висадили на території Казки. Дитяче містечко Казка є міні-дендропарком. Колекція рослин весь час поповнюється. В цьому році ми висадили кіпересовики, тиси, міскантуси. В місті Миколаєві не дуже багато таких рослин. Вони можуть називатися унікальними і вони дуже гарні, нам сподобалися. Хвойні рослини підбиралися у відповідності до клімату південного регіону. Дуже добре, що ми на півдні України. Такі різкі морози нам не страшні, тому що в нас їх не буває. Ось поряд ми стоїмо з кіпарисовиком Лейленда, «Голден Райдер» зветься. Дом добра ця рослина. Вона абсолютно прекрасно діє на наші різкі. В нас основна проблема – різкі заморозки. Тобто різкі перепади температур. Йому не страшні різкі перепади температур. В нього дуже гарні прирости річні. За 20 років висота стовпа цього дерева може сягнути 15 метрів. Висаджування хвойних рослин – це один з елементів програми озеленення дитячого містечка. Оновлено клумби з зеленими декоративними насадженнями, зроблено новий майданчик в італійському стилі зі скульптурами, висадження хвойних рослин і таке інше. Тобто ведуться дуже багато робот по озелененню. Взагалі за 2018 рік було витрачено приблизно 500 000 гривень на озеленення дитячого містечка Казка. Ну і найдалі будемо також повністю всю територію далі займатися і озеленяти. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.